Добрий день, глядачі YouTube-каналу Центру Близькосхідних досліджень. Ми продовжуємо рубрику «Україна. Регіональний вимір». І сьогодні ми будемо мати таку цікаву розмову з головою, начальником військової адміністрації Софіївської громади Бердянського району Запорізької області. Станіслав Захарєвич, ви його вже мали змогу бачити, вже це не перше інтерв'ю, але сьогодні воно буде присвячено такому доволі специфічному, але дуже важливому досвіду поїздки на деокуповані території. І, Станіславе, дуже хотілося б почути від тебе про твої враження, про те, що ти побачив, про ті виклики, які можуть постати перед твоєю громадою. Тим паче, що ти був до цього обраним головою, тобто це така от тяглість твоєї відповідальності перед громадою. Розкажи, що це була за поїздка, і чому ти, в принципі, на неї погодився? Сама думка про те, що варто відвідати такі території, в мене виникла практично відразу після деокупації Правобережної Херсонщини. Але тоді, звісно, такого механізму я не бачив. І намір мав такий не лише як голова громади на той момент, для того, щоб мати певні уявлення про те, як відбувається деокупація, який стан території після цього, як потім діє місцева влада, а й навіть просто як людина для того, щоб зробити певні свої висновки. І коли мені представилась така можливість завдяки Центру близькосхідних досліджень, звісно, я нею скористався. В першу чергу, в даному випадку, це в силу своїх посадових обов'язків. Мене цікавило ряд різноманітних аспектів. Перше – це який стан території, не лише економічне або виключно руйнування, а який стан по відпрацюванню колаборантів, яка безпекова ситуація внутрішня, тобто не лише прильоти, те, що оголошують по новинах, а те, що відбувається всередині громади. Конфліктність, рівень конфліктності, міграційний рух, тобто після деокупації кількість населення збільшується, зменшується, як відбувається міграція всередині громад, яке співвідношення у відносно цілих населених пунктах, у відносно зруйнованих населених пунктах, як люди туди повертаються. Далі це відновлення інфраструктури і навіть не стільки інфраструктури, скільки комунікації. Тобто газорозподільчі мережі, електромережі, це вже таке вузькопрофільне в різних населених пунктах, знову ж таки, ті, які відносно цілі, які відносно не цілі, як відбувалося життя в окупованих раніше населених пунктах Херсонщини, навіть порівняно з нашою територією, яка специфіка, спільні риси, відмінні риси. І деякі моменти, про які я дізнався, для мене були, скажімо так, якщо не відкриттям, то дещо дозволило мені змінити пріоритетність у моєму уявленні. Також надзвичайно цікавила допомога. Тобто от там, на Правобережній Херсонщині, на деокупованих територіях, діють військові адміністрації. Хто їм допомагає, як допомагають, яка взаємодія в них з місцевою владою, тому що я так розумію, що значна частина з них це, скажімо так, не були раніше посадовими особами. Яка це специфіка, як це впливає, позитивно чи негативно, навіть з точки зору сприйняття населенням, який рівень включеності в ці процеси міжнародних донорів. Тобто дуже багато аспектів, і я відчував себе, коли прибув на деокуповану Херсонщину, таким собі чомучкою, тому що в мене було надзвичайно багато запитань, і, можливо, я навіть трошки набридав начальникам тих військових адміністрацій, з якими ми спілкувалися, своїми безкінечними питаннями, але це було необхідно, і цей досвід є неоціненним, тому що одна справа, якщо ви це чуєте з телевізора, якщо ви про це читаєте, це одне сприйняття. Але коли ти маєш змогу бачити на власні очі, спілкуватися безпосередньо з учасниками цього процесу, плюс вони, за що я дуже вдячний начальникам тих військових адміністрацій, вони допомагали і надавали
зразки документів і наочно демонстрували все, що там є. Тобто спершу вони були, мені сподобалася структурованість їхньої роботи з нами. Спершу вони розповіли те, що хотіли би донести до нас. Потім були запитання, блок доволі великий, а далі вони вже наочно демонстрували свої слова або те, що цікавило нас, показували. Тому надзвичайно досвід був цікавим для мене. Слухай, ну ти настільки великий об'єм питань зараз поставив, да, що я так розумію, що якщо ми будемо там шукати відповіді на кожну з них, да, або описувати, це не одна година, да, цікавих розмов. Але от давай, якщо вже так от все багато, то от можеш ти однією фразою, ну там або декількома реченнями, да, описати, з чим ти там стикнувся, тобто що ти побачив, твоє враження? Декількома фразами це буде складно, але то звичайно. Значна частина населених пунктів доволі сильно зруйнована. Є ті, які майже знищені, є ті, які практично цілі. Серед місцевого населення конфлікти є і доволі серйозні. Це теж те, що я помітив. Це з таких моментів. Також, очевидно, буду говорити так, як є, що робота з колаборантами, з їх виявленням, їхньою протидією не є, скажімо так, на належному рівні. Я не буду говорити з чого боку як, але, на жаль, такий факт має місце. Також, в першу чергу, я, скажімо так, порівнював паралельно зі своєю територією. Тобто Херсонщина була окупована там близько 8 місяців. Моя громада і наша територія окупована більше року. З позитиву, до речі, що було що мені впало в очі, якщо так можна сказати, на правобережній Херсонщині, це те, що рівень колаборації там значно нижчий, ніж на окупованій території Запорізької області і Лівобережжя Херсонщини. Звісно, я це пов'язую в першу чергу з періодом окупації, але тим не менше, на правобережній Херсонщині не було реєстрації підприємців під окупаційним законодавством. І, до речі, і загалом кількість підприємців-колаборантів по громадам буквально на пальцях однієї руки, що приємно мене здивувало, що їх надзвичайно мало. Також там не працювали окупаційні школи, окупаційні садочки. Тобто в цьому плані було простіше. Багато, звичайно, буде для нас невідомих, так як ми не знаємо, як буде відбуватися деокупація, яким чином, чи буде в нас такий стан, як на правобережній Херсонщині, чи буде гірший в плані руйнувань, в плані місцевого населення. Позитивно вразило те, що є велика кількість волонтерських фондів, благодійних організацій, як національних, так і міжнародних, які готові допомагати. І окремо, що хочу сказати, моя оцінка – це керівники, начальники військових адміністрацій, це дійсно високопрофесійні люди, які займають свої місця. І така, можливо, немає такого надзвичайно суттєвого значення, але мене приємно здивувало, що багато, надзвичайно багато жінок-посадовиць допомагають начальникам виконувати свої функції, які не бояться, які безстрашні, які надзвичайно грамотні. Мене це приємно вразило. І один момент, про який раніше я особливо не думав, це те, на чому наголосили деякі начальники військових адміністрацій, це безпековий момент. Тобто безпека самих працівників військових адміністрацій. Станіславе, от все зараз заточено на те, щоб готуватися до повернення. Да? Готуються військові адміністрації, є плани заходів, щось вдається, щось не вдається, щось більш зрозуміло, щось менш зрозуміло. Але от коли я слухав там твоїх колег, коли слухав приймаючі, да, військові адміністрації, які розповідали про свій досвід, в мене склалося враження, що насправді все питання не скільки в технічних, да, там от, деталях того, як от, повертатися, а в тому, що людина має бути готова сама по собі, заточена на те, щоб поїхати туди і підіймати свою громаду. Да, тобто от, віддатися на те, щоб віддати частину свого життя на те, щоб цю громаду зробити знову квітучою.
От чи є в тобі такі сили, і що допомагає от вірити в те, що зможеш? Так, дійсно, такі моменти є. Та робота, яку ми побачили, це фактично цілодобова робота. І у начальника військової адміністрації, деокупованої громади, практично немає нічого іншого, крім роботи, крім допомоги людям, вирішення різноманітних проблем. Це факт. Я прийшов на посаду начальника військової адміністрації вже з посади сільського голови, тому мені це надзвичайно знайомо. Я знаю, що таке жертвувати своїм особистим часом і жертвувати своїм особистим життям заради перемоги. І зараз держава знаходиться в стані війни, і кожен громадянин чимось жертвує. Ми це чудово розуміємо, і люди втрачаються, на превеликий жаль, і люди втрачають здоров'я, і задача нас, як начальники військових адміністрацій, виконати нашу функцію. Тобто ЗСУ роблять свою роботу, армія робить свою роботу, служби роблять свою роботу, а ми маємо виконати свою роботу так, як належить, щоб нам було не соромно ні перед людьми, ні перед тими, хто, скажімо так, нас призначив. Тобто виконати своє пряме завдання. Прийти, зробити все максимально ефективно. Тобто допомогти відновити територію максимально можливо в тих умовах, наскільки це буде реально, і допомогти відповідним структурам виконати їхню роботу. Це те завдання, яке ми маємо зробити, і над чим маємо працювати цілодобово. І до цього мають бути готові всі. Розкажи, як твоя комунікація з командою відбувається, і чи є у тебе зв'язки з іншими там, ну, начальниками військових адміністрацій? Взаємопідтримка, тобто що ти побачив, ну, який відгук від інших своїх колег? По своїй команді частина людей виїхала з окупованої території, знаходяться в місті Запоріжжя, в інших містах. Ми регулярно зідзвонюємось, спілкуємось, моніторимо ситуацію на окупованій території громади, тому що надзвичайно важливо знати про те, що відбувається зараз там. Тобто не лише вивчати, що на деокупованих територіях, не лише займатися тими справами, як там ми релоковані в місті Запоріжжя, а найголовніше завдання номер один, яке я ставлю, це знати все до дрібниць, що відбувається там в окупації, для того, щоб потім постійно коригувати і плани, і заходи, і тому подібне. Стосовно своїх колег, начальників військових адміністрацій, я призначений не так давно, трохи менше місяця тому. В рамках району, Бердянського району, ми доволі тісно спілкувалися. Зараз, напевно, протягом останніх трьох місяців кількість контактів значно зросла. Ну, я можу говорити виключно за себе. Тобто почали відбуватися навіть на обласному рівні наради не лише онлайн, а з особистою присутністю, ставитися певні спільні проблеми, запитання, і кількість контактів з головами різних громад, з начальниками військових адміністрацій доволі сильно зросла. І це, я вважаю, доволі позитивним. В кожного є свої, скажімо так, відмінні риси, спільні риси, але нам це допоможе в майбутньому краще працювати, так як Запорізька область, вона ще є неоднорідною. Тобто в нас є території вільні, які обстрілюються окупантами, є території фронтові, де відбуваються активні бойові дії, і є території окуповані близько лінії зіткнення і, мовно кажучи, глибоко окуповані. І от якраз от взаємодія між різноманітними начальниками військових адміністрацій цьому сприятиме. І з Запорізької області в цій поїздці на деокуповану частину Херсонщини брала участь кілька начальників військової адміністрації, зокрема практично половина начальників Бердянського району, і також була представниця Пологівського району, і ми мали змогу ще й поділитися з нашими колегами на нараді, донести їм інформацію про те, що ми побачили, що почули, що скоригувати. І вже зараз ведеться робота стосовно
скоригування і зміни планів деокупації, які ми робили в вересні, коригували у січні, а тепер ми їх ще більше переформатовуємо відповідно до того, що побачили, почули і робляться відповідно належні висновки. Дякую дуже. От я чую про готовність і готовність до повернення на територію, це прям да, звучить як слово, на територію своєї громади. Але ж громада не вся там. Громада повиїжджала десь, да, тобто тут з командою тримаєш якийсь зв'язок. Але зрозуміло, що і люди, які будуть потім туди повертатися, вони мають бути готові до того, щоб повертатися. І, ну, чи є у тебе якісь наробки, як би люди могли самі готуватися? Да? От як вони можуть допомагати тобі готувати громаду до повернення? Так, до речі, ну, скажу так, як є, реально над цим питанням почав працювати буквально за останній місяць. Тобто, і особливо активно після поїздки на деокуповану частину Херсонщини. Я розумію, що на території деокупованої громади впоратися виключно силами апарату, яким би він великий не був, буде нереально. Потрібні будуть волонтери, потрібні будуть помічники, потрібні будуть надійні люди, які допомагатимуть різноманітним чином, тобто, ну, зокрема, і особистим ресурсом. Такий ресурс я вбачаю, звісно, і в переселенцях, які потім повернуться і стануть для нас надійною опорою, і також в тих людях, які зараз знаходяться на окупованій території, але готові будуть допомогти. І, зокрема, я вже з багатьма вийшов на зв'язок, і частина вже мені пообіцяли допомогти. Тобто ми ведемо вже розмову предметно навіть над тим, ну, які будуть конкретні засоби допомоги в майбутньому. Тому що я розумію, що часу на формування команди там, загальної команди, тобто не просто команди апарату, а команду всієї громади, яка працюватиме на результат, часу на її формування там не буде. Тобто тільки ми туди прибудемо, в нас буде, ну, певний час, скажімо так, після деокупації, коли ще не повернуться переселенці, найбільш важкий теж час. Потім час, коли переселенці, можливо, будуть повертатися, але знову ж таки залежить від близькості лінії фронту. Але всі ці варіанти ми маємо розглянути і розуміти, на чию підтримку та на який ресурс ми можемо спиратися. Найцінніше – це, звісно, людський ресурс. Дуже дякую тобі, Станіславе. І от таке кінцеве, да, побажання, питання. Звернись до своєї громади, да, от, на, в камеру. Що б ти зараз їм хотів сказати після того, що ти побачив? Тобто, да, от, після поїздки на Херсонщину, я думаю, тобі має бути що сказати. Шановні жителі Софіївської громади, в Україні вже другий рік триває повномасштабна війна. На превеликий жаль, наші села, наші селища досі залишаються окупованими. Але ми з вами чудово розуміємо про те, що це тимчасове явище. І незабаром, завдяки Збройним силам України та іншим всім причетним, завдяки нашим союзникам, території будуть звільнені. Зокрема, буде звільнено і територію Софіївської громади. Тож, звертаюся до всіх, і до наших переселенців, і до жителів, які знаходяться в окупації. Не втрачайте надії, вірте в майбутню перемогу, вірте у ЗСУ, і Україна обов'язково повернеться. Як показала практика півночі України, Харківщини, а також Правобережної Херсонщини, визволення окупованих територій – це лише питання часу. А також прошу всіх сконцентруватися на тому, що в майбутньому ми з вами плануємо зробити для нашої звільненої, оновленої територіальної громади. Слава Україні! Героям слава! Ну, а я хочу подякувати пану Станіславу за дуже цікаву розмову, а всім іншим побажати скорої перемоги. І підписуйтеся на наш канал, дивіться, лайкайте, коментуйте. З вами був Центр близькосхідних досліджень Дмитро Звонок, Станіслав Захарєвич.